За словами Іршавського міського голови, у місті є декілька об'єктів, ремонтні роботи на котрих планують завершити до нового року. Зараз у місті продовжуються роботи по вулиці Набережній. Це капітальний ремонт внутрішньоквартального проїзду, який ми виконуємо бруківкою. Також вулицю Молодіжну хочемо доасфальтувати ще в цьому році. І дах на Волошина 16. Ну, з Божою допомогою, як каже, якщо погода дозволить, то вдасться виконати процентів на 80-85 програму соціально-економічного розвитку на 16-й рік. В Іршаві багато будинків, які потребують ремонту. Перевагу міська влада, за словами заступника міського голови, надає в першу чергу тим, мешканці яких готові піти на зустріч місту і запропонувати план вирішення тої чи іншої проблеми. Щоб жильці більш долучилися до цієї справи, треба було провести в цьому дворі із жильцями десь 5 зустрічей, 5 нарад, обговорити, показати на реальних прикладах. І, в принципі, у нас так побудовано, що жильці, які долучаються до спільної справи, вони першочергово виконуються такі роботи на дахах і не на дахах, і взагалі на цих об'єктах. Мешканці будинку зібрали 15 тисяч гривень і врешті-решт ремонт почали робити. В загальному площа цих робіт займає десь 520-530 квадратних метрів самої покрівлі. Покрівлі проводиться поточним ремонтом із частиною заміни елементів стропільної частини. І на прохання жильців, так як вони долучилися до цієї спільної справи, покривається металопрофілем, а не шифером. Своєрідний подарунок під Новий рік отримають жителі вулиці Набережної. Там тривають роботи по ремонту внутрішньоквартального проїзду довжиною більше як 1,5 кілометри. Перед тим, як приступити до цієї роботи, ми тут виконали таку складну ділянку роботи, як ливневу каналізацію або дощову каналізацію, для того, щоб забезпечити ті ґрунтові води, поверхні води, які внаслідок погодних умов набираються, щоб люди не ходили в воді, щоб можна їх було відвести десь в канаву або в водовідвідну канаву, стічну канаву. До речі, цими днями до Іршавської міської ради з Міністерства фінансів надійшов лист, в якому йдеться про можливість включення територіальної громади у план фінансування на друге півріччя наступного року. Якщо вибори територіальної громади будуть проведені до 1 березня, то ми можемо попасти на друге півріччя вже у план фінансування як об'єднана територіальна громада. А це додаткових для міста 14 мільйонів гривень. Я думаю, вони не будуть зайві, і роботи, які виконуються на ці кошти, вони, звичайно, порадують Іршавчан. Тепер залишилось чекати на рішення ЦВК щодо призначення дати виборів. І міський голова сподівається, що вони відбудуться до 1 березня, що дає можливість планувати роботи на наступне півріччя.